Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Повторне високе спортивне звання каратиста Ігоря Угнича. Друга перемога Олександра Головаша в чемпіонаті України з велоспорту. Результати сумчан в чемпіонаті України з напівмарафону. Успішний, незважаючи на четверте місце, виступ футзалістів футцентра Сумдиу в розіграші Кубка Львівщини. Вирішальні матчі літнього чемпіонату міста з міні-футболу під егідою Асоціації футзалу Сумщини і події на футбольних полях за участі команд нашої області. От про що і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Випускник Інституту фізичної культури педагогічного університету Ігор Угнич, перебуваючи в Японії на тренувальному зборі національної команди з карате, одержав посвідчення і знак майстра спорту міжнародного класу. Це високе спортивне звання з олімпійської версії карате, а міжнародником з так званого всестолівого карате Ігор Угнич став кілька років тому. Нагадаю, у травні 2017 року в турецькому Коджаелі Ігор Угнич став бронзовим призером чемпіонату Європи у командному куміте, а у травні наступного 2018-го у сербському Нові Сад повторив свій бронзовий командний європейський успіх. Полтава минулого вікенду приймала чемпіонат України з напівмарафону у рамках одного з етапів проєкту «Нової пошти». У чоловіків наш земляк Артем Казбан, який виступає за Дніпропетровську область, став третім з результатом 1 година 5 хвилин 10 секунд, пропустивши поперед себе Ігоря Олефіренка з Київщини 1 година 4.42 і донеччанина Олександра Сітковського, у якого результат 1 година 4.56. Сумчанин Валерій Буян, другий серед молоді віком до 23 років, година 12.30, програвши 2 хвилини 35 секунд одеситу Олегу Цибіну. Уродженка Охтирки, а нині харків'янка Тетяна Вернигор стала четвертою серед жінок, година 18.02, а сумчанка Ольга Балаванова-Слута посіла шосте місце, година 24.17. Крім того, на дистанції 5 кілометрів, яка теж була у програмі змагань, 16-річний сумчанин Дмитро Торгачов став переможцем з результатом 16 хвилин 36 секунд, а сумчанка Яна Тимошенко на десятці показала другий результат 40 хвилин і 47 секунд. Вихованець обласної дитячо-юнацької спортивної школи системи освіти, сумчанин Олександр Головаш, який кілька останніх сезонів не без успіху на всеукраїнських змаганнях представляє столичну школу вищої спортивної майстерності, після перемоги разом з киянином Андрієм Василюком у парній гонці на 50 кілометрів з результатом 1 година, 1 хвилина і 23 секунди в чемпіонаті України з велоспорту, який приймає Біла Церква, відзначився у ще одній дисципліні. Наш земляк відмінно провів командну гонку з роздільним стартом, у якій підсумковий успіх визначався за сумою 3 результатів окремих велогонщиків з однієї команди, подолавши при цьому 24,5 кілометри з кращим результатом швидше, аніж за півгодини – 29,57, і тим самим зробив неабиякий внесок у командний успіх столичної міської школи вищої спортивної майстерності. Гравець національної збірної України з баскетболу 3x3 Андрій Кожем'якін сезон 2019-2020 знову гратиме за Запоріжжя. Сезон попередній 22-річний вихованець сумського баскетболу, нагадаю, провів у складі Дніпра, і статистика захисника має такий вигляд. У середньому 9,5 хвилин на майданчику, майже 4 очки, трохи більше одного підбирання і 1,2 передачі. А от для порівняння, у сезоні 2017-2018 Кожем'якін, граючи у складі Запоріжжя, у 30 матчах Суперліги набирав понад 10,5 очок, робив майже 3 передачі, трохи більш ніж 2,5 підбирання за 21 хвилину у середньому за матч. І додам, що чемпіонат України почнеться 27 вересня. Готуючись до свого дебютного сезону в українській футзальній екстралізі, сумський футцентр «Сумдиу» взяв участь у розіграші Кубка Львівщини. Перший матч команда Сергія Песоцького програла з мінімальною різницею у рахунку чинному чемпіону України Херсонському «Продексіму» 3-4. Потім у товариському матчі завдала поразки львівській «Енергії» 5-3, виграла 6-3 у рівненського «Кардинала». А у матчі за третє місце після обміну 5 голами у основний час зустрічі з одеським епіцентром «Авангардом» поступилися суперникам у серії післяматчевих пенальті з рахунком 2-3.
Тож у підсумку четверте місце, при цьому універсал фуд-центра СумДУ Денис Овсянников став кращим бомбардиром кубкового турніру. Фінал між Житомирським «Інбев» і «Продексімом» з рахунком 4-3 виграв чинний чемпіон України, універсал якого наш земляк Микола Білоцерковець, вигнаний кращим гравцем розіграшу Кубка Львівщини. Тим часом завершився літній чемпіонат Асоціації футзалу Сумщини з міні-футболу, матчі якого тривали на штучному полі футбольного центру «Барса» продовж 3 літніх місяців. Перед останнього серпневого дня відбулися матчі за третє місце і головний фінал, який, за іронією долі, завершилися з однаковим рахунком 4-3. Втім, події на майданчику розгорталися за абсолютно різними сценаріями. Бронзовий фінал. Технологія «Динамо». Силовики, нагадаю, стали кращими у групі А, однак у напівфіналі плей-офф каменем спотикання для Коваленка і компанії виявився Лекс ВСК «Сумбу» – друга команда групи Б після групового етапу. Технологи у свою чергу посіли друге місце у групі А слідом за «Динамо» і не спромоглися переграти «Ощадбанк» у напівфінальному матчі. Підопічні Михайла Жогла повели у рахунку на 8-й хвилині довгий пас Андрія Пацюка через увесь майданчик на Євгена Петракова, простріл вздовж воріт динамівців і потужний удар Іллі Пустовойта, який оформив свій третій гол у сезоні. 10 хвилинами потому технологія удвічі ускладнила завдання для суперників, мов по нотах розігравши багатоходовочку перед воротами «Динамо» і делегувавши право вирішального удару Дмитру Богачову. Той не схибив, і це вже 2-0. До перерви Руслан Дядченко дещо полегшив завдання для своєї команди, скоротивши відставання до одного м'яча. Після перерви у складі технологів відзначився Владислав Колесник, який у одній з атак своєї команди опинився у необхідну мить у потрібному місці на дальній сітці і холоднокровно замкнув фланговий простріл 3-1. А на 36-й Євген Петраков покарав динамівців, які, намагаючись врятувати долю матчу з Русланом Дядченком у ролі номінального кіпера, грали 5 польовими і втратили контроль над м'ячем 4-1. І, здавалося, бронза вже належить технології. Як засвідчили наступні події на майданчику, за неї технологам довелося ще поборотись. «Динамо», сила якого, як відомо, в русі, не припинило масовані атаки на ворота технології, і на 38-й капітан силовиків Олександр Коваленко вельми креативно завершив одну з них, скоротивши відставання до 2 м'ячів. А на 42-й хвилині Олександр Шумило помітно збільшив вміст адреналіну у крові суперників, які, подумки, вже приміряли бронзові медалі. Залишок ігрового часу технологи провели у щільному захисті власних воріт, не давши нагоди динамівцям перевести гру у післяматчеву лотерею 4-3. Ощадбанк, склад якого був того дня на найкращому зв'язку з відсутністю кількох провідних гравців команди, вони у Львові на кубковому турнірі грали за фуд-центр СумДУ, з'ясовував стосунки з Лекс ВСК «Сумбуд», умовна лава запасних якого була на порядок ширшою. Тим не менш, саме банкіри на 3-й хвилині завдяки зусиллям Костянтина Сороки повели у рахунку, згодом Володимир Торба зрівняв шанси на успіх, але перед перервою Дмитро Ігумнов вдруге у матчі вивів Ощадбанк в лідер. Тайм другий почався з голу Ярослава Боріщика, який елегантно, а найголовніше результативно, скоригував політ м'яча вздовж воріт і все починає спочатку. 2-2. 32-га хвилина і у активі Володимира Торби дубль. Саме він останнім торкнувся м'яча під час виконання стандарту, і Ощадбанк вперше відчув небезпеку, опинившись у ролі наздоганяючого. 3 хвилинами пізніше швидку контратаку біло-зелених результативно і вельми ефектно з падінням у вирішальну мить завершив Євген Мороз, відродивши інтригу і давши своїй команді шанс поборотися за перемогу. Заключні хвилини зустрічі були хвилинами Лекс ВСК «Сумбуд». Команда атакувала безперервно, створила кілька вкрай небезпечних моментів перед воротами Костянтина Петухова, однак у складі помаранчевих не знайшлося гравця, який зміг би поставити переможну крапку. А от у складі банкірів такий рятівний джокер знайшовся, проявивши себе на заключних секундах. Олександр Сметаненко забив у ворота суперників 2-й м'яч у сезоні, але він для команди Ощадбанку став на вагу чемпіонського золота. Отже, 4-3 на користь Ощадбанку, і дебютант літнього чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини з міні-футболу за 3 місяці стає його переможцем.
Незважаючи на меншу у порівнянні з попередніми роками кількість команд-учасниць чемпіонату міста з міні-футболу, турнір став яскравим, результативним, напруженим і вельми видовищним. Хочеться в першу чергу сказати всім вам спасибо за цей літній сезон, за ці увлекательні матчі, за фінал, який, мабуть, обособлено вийшов. Не зря є бита фраза «Побіждає сильніший». Сьогодні сильніший був Ощадбанк. Ще раз спасибо. Желаю всем футболистам, самое главное, здоровья, руководителям терпения, болельщикам приятных эмоций. И some words for our international team. Guys, you are very healthy, wealthy and interesting guys. You are the best team in our championships. Дякуємо, Євгену Сергійовичу. Кращим голкіпером літнього чемпіонату АФС з міні-футболу організатори назвали стража воріт Ощадбанку Костянтина Пітухова. Серед універсалів до символічної збірної літнього сезону 2019 року увійшли Владислав Колесник з технології, динамівець Руслан Дяченко, ще один виконавець зі складу тріумфаторів Дмитро Ігумнов і четвертий за результативністю серед гравців усіх команд Ярослав Боріщик зі складу Лекс ВСК «Сумбут». Його одноклубник Олександр Єлшанський одержав приз кращого бомбардира літнього чемпіонату, оформивши лише у груповому раунді 23 голи у ворота суперників. І якщо з відкоркуванням однієї з двох пляшок шампанського у Євгена Мороза склалося не одразу, то у його команди у дебютному сезоні все вийшло якнайкраще. Ощадбанк вже у ранзі чемпіона можна щиро поздоровити з цим успіхом і водночас застерегти. За пару місяців почнеться новий зимовий чемпіонат, і амбіційні невдахи в лапках літнього турніру зі срібними і бронзовими нагородами докладуть максимум зусиль, аби бризками шампанського насолоджувалися саме вони. Вже зовсім скоро, 7 вересня, національна збірна України з футболу проведе виїзний матч відбору на Євро-2020 проти Литви, а за три дні команда Андрія Шевченка у Дніпрі зіграє товариську зустріч з нігерійцями. Головний тренер українців, коментуючи розподіл ролей у команді, відзначив, що магістрант Інституту фізкультури педагогічного університету Олександр Зінченко – універсал і здатен діяти на будь-якому місці, але, цитую, «нехай спочатку потрапить до складу команди». Кінець цитати. Стосовно Зінченка погоджусь, стосовно Шевченка відзначу, що він – перебирає дорогими харчами. Надто дорогими. Нагадаю, у червні збірна України святкувала перемоги над Сербією 5-0 і Люксембургом 1-0, завдяки чому зміцнила своє лідерство у групі Б, маючи 10 очок. На 6 більше, аніж Люксембург і Сербія. Але останні зіграли на матч менше. Останнього серпневого дня Липоводолинський «Альянс» зіграв виїзний матч 6-го туру першості України з футболу у другій лізі і вдруге поспіль святкував перемогу. Цього разу над краматорським «Авангардом-2», якому забив 4 м'ячі, пропустивши лише раз. Після 5 зіграних матчів у наших земляків 8 очок і 6-те місце з 11 команд в турнірній таблиці. Схоже на те, футбольна фортуна дає шанс «Альянсу» відзначитися у третій поспіль. Суперником Липоводолинців у матчі 7-го туру буде одноосібний аутсайдер групи «Б» 2-го футбольного дивізіону – одеський «Чорноморець-2», у якого 0 у активі. Після двох кубкових перемог Липоводолинський «Альянс» дізнався свого наступного суперника. У третьому раунді розіграшу Кубка України з футболу він зустрінеться з балканами з селища Зоря на Одещині, який грає у першій лізі, посідаючи 14-те місце з 16 команд і маючи 4 очки після 5 зіграних матчів. Базова дата зустрічі третього раунду кубкового турніру – 25 вересня. Гостьова нульова нічия з Бахмутським «Агродомом» у матчі 5-го туру аматорського чемпіонату України з футболу дорого коштувала миколаївській «Вікторії». Команда з незмінним активом у 11 очок опустилася на третю сходинку турнірної таблиці, пропустивши поперед себе ЛНЗ «Лебедин» з Черкаської області і Чернігів, які здобули перемоги, у яких по 13 очок. «Тростянець-2» у виїзному матчі результативно переграв Черкаського Дніпра 4-1 і з 6 очками посідає 7 місце з 12 команд групи 2.
10-й тур чемпіонату Сумщини з футболу, матч якого відбулися останнього серпневого дня, завершився доволі прогнозованими результатами. Тростянець 2 у гостях в Суху, 3-0 переграв шостку. У такий же спосіб Верхньосоровецький ЛС Груп взяв гору над першою командою Тростянця. Кролевець провів 2 м'ячі у ворота Сніжківського Гранома, не пропустивши від господарів жодного. І лише Глухівський Велетень зазнав виїзної поразки з мінімальним рахунком від Дружби. ЛС Груп з 27 очками на чолі турнірної таблиці, Тростянець 2 на відстані 3 очок, а замикає трійку лідерів обласного футбольного чемпіонату Кролевець з 16 турнірними очками. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок вересня 2019 року. Я нагадаю вам, що цей, а також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитися на нашому сайті atv.sumy.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!